У Києві відкрили міжнародну агропромислову виставку «Агро-2016». Там побувала делегація з Тернопільщини. Це влада та керівники аграрних підприємств. Вони ознайомилися з новою технікою для обробітку землі, яку представили виробники з України та зарубіжжя. На виставці свою продукцію також експонують агропідприємства Тернопільщини – «Бучач-Агрохлібпром» та «Агропродсервіс». Члени тернопільської делегації долучилися до конференції щодо фінансування аграрної галузі цього року і прогнозів фінансування у 2017-му. А сьогодні беруть участь у конференції щодо розвитку тваринництва. Також отримали настанови подальшої роботи у сільськогосподарській сфері від керівництва держави. Те, що сьогодні ми бачимо тут, говорить тільки про те, що аграрний сектор України розвивається, в нього є безліч проблем, але потенціал до зростання є надзвичайно великий. Наше головне завдання – створити додану вартість переробки продукції. Ми маємо відійти від сировинної типу економіки і максимально забезпечувати додану вартість в Україні. Це робочі місця і новий якісний продукт. Наше бачення сьогодні полягає в тому, щоб підтримувати в тому числі і маленькі, невеликі фермерські господарства. Ми зараз спільно з міністерством опрацьовуємо пропозиції, які можемо врахувати вже в 2016 році щодо підтримки кожного аграрного виробника невеликих фермерських господарств. Ми зацікавлені в тому, щоб спектр продукції був розширений. Ми зацікавлені в тому, щоб глибина переробки зростала, тобто ми виробляли кінцевий продукт. І те, що ми бачимо сьогодні тут, подивіться, від машинобудування аграрного до кінцевої продукції споживання весь комплекс сьогодні виробляє Україна. Нам треба тільки підтримувати його розвиток і зростання.